Я можу перед Сашею, вибачте мене. Так, як так, як прийде, вийшло, по мазниці згрібає. Ти не поні від мене вигибає. Від баби конкретно. Ні, ну то вибач мене, я з мамкою про такі всякі речі не говорила. Так, те, що я зараз коротше говорю, те, що я зараз мало говорю, я взагалі не говорю. Мені мала мені прийде все розказує, ну так. Що це від були тобі? А я думаю, блін, це ж таке мамки Він доросла розказувала. людина, А яка що мені мама нормально це вважає пояснювала? своєю головою. Я його вважаю не то, що це ой мій Ну, маленький. раніше етикет якийсь не такий був, Ну, понімаєте? Діо, який є таке? Це хіба таке? Зараз це стало Якби вже може більш мама багато простіше. чого розказала, то в житті може хтось би щось... Склалося по-другому, Да, правильно. так. Я Саші кажу, що ти все одно до мене більш... Я тобі ніколи зла не посвятую. Я якби ти не відписав, Да, мати ніколи, да. От прислухайся. Я знаю, що ти все одно може по-своєму робити. Бо, як то кажуть, на своїх помилках все одно десь вчиться. Але хоч колись десь може. Та й що... І він було таке, що мені третім допомагав. Ні, мені не сподобалося, як Мішка малий об'ясняв. Звісно, він був печаркою, він мені таке гарно все так по життя об'яснив. Каже, Дося, каже, нам, каже, ніхто ніколи це не пояснював. Те, що Я так люблю само- свою